У команді «Енактус» із Вінницького національно-технічного університету 26 студентів. Протягом року вони працюють над розробкою нових ідей у сфері екології, соціології та економіки. Майже всі з них навчаються на факультеті менеджменту. Це саме ті студенти, які опановують економічний фах, і вони зацікавлені в тому, щоб розвивати свої різні таланти, здібності саме в тому напрямку, в якому вони отримують свій фах. І така робота по організації таких проєктів, вона допомагає практичним навикам в опануванні різних професій. Спочатку ми збирались раз в тиждень, навіть частіше, коли ми тільки давали якісь свої ідеї, коли ми шукали проблеми, думали, над якими взагалі проєктами ми будемо працювати. Потім, коли у нас почались уже такі більш робочі моменти, ми збирались раніше, але постійно звітували в онлайн-режимі один одному, хто на якому етапі, хто чим займається. І коли зустрічались, то планували вже наші подальші дії. Кожен для себе вибрали напрямок, в якому кожному з нас було б комфортно працювати, щоб це було, щоб нам це все подобалось та імпонувало. 6 липня у Києві команда із Техуніверу перемогла на національних змаганнях «Енактус Юкрейн». Там вінницькі студенти презентували три великих проекти та три підпроекти, які спрямовані на покращення якості життя та життєвих стандартів людей з вразливих верств населення. Ми отримали грант, який так і називався «Світлі вчинки», який можна було реалізувати, він був близько 3-4 тисяч гривень на допомогу дітям. Ми вибрали Жмеринський інтернат. Наступним нашим проєктом, він більш комплексний, він складається з трьох підпроєктів. То він називається «Екологія без меж». І останній наш проєкт – це «Орієнтир на успіх», тобто він вирішує проблеми людей з порушенням зору. Наш вчений з університету Шеремета Олександр, він допоміг нам в розробці маячка в 6 місцях, тобто це прозорі офіси. Він встановлений і планується встановлення ще 40 таких маячків по всьому місту. Ще однією ініціативою вінницької команди став проект «Eco to the World». Його учасниками стали 1300 дітей із Республіки Гани. Для них влаштовують уроки з екології, сортування сміття та переробки його на папір, на якому потім безробітні пишуть про Україну. Таку ідею запропонував Мартін, який також є учасником команди. Я вже в Україні 4 роки прийшов до команди сам, адже захотів покращити рівень життя у своїй країні. Я сам з Африки, і екологія у нас у дуже занедбаному стані. Проект, який ми реалізували, вже допоміг 4 жінкам отримати стабільний заробіток. Але головне не це. Тепер моє населення знає про Україну, її традиції та культуру. Вже в жовтні цього року команда «Енактус» із ВНТУ відправиться на міжнародні змагання World Cup до Кремнієвої долини. Дар'я Красовська, Юрій Добровольський. Новини.